святкуємо День міста, ми привозимо проєкт і організуємо таке невеличке містечко для того, щоб люди змогли більше дізнатися про те, які в них є можливості в Харкові отримати чи то правову допомогу, чи стати більш активними громадянинами, чи отримати якісь поради відносно того, як краще зберегти своє здоров'я. Тобто стосовно тих програм, які працюють власне в Харкові. Ну, це інформаційний ярмарок, і ми, звичайно, намагаємося бути наскільки можливо креативними в тому, щоб це не було просто суха передача фактів. Тобто ми намагаємося зробити це святом для сімей, щоб діти могли отримати задоволення від наших конкурсів, взяти участь в якихось іграх, ліпити, малювати, а батьки в той час могли отримати інформацію, яка буде їм корисною. Ми граємо традиційну шотландську музику, виконуємо її на настоящих шотландських інструментах, на волинки, барабани присутствують, також всі можливі, це один із них. Вот, будемо грати традиційні шотландські мелодії національні, танцювальні в основному. Любви, благополучия, успеха, чтобы город почаще так процветал и денег побольше. Чтобы таких мест, как парк Горького, было побольше. Ну, мне понравилась волонтерская, там призы выдают, участвуешь в каких-то интересных занятиях, тебе рассказывают много интересного. Там раньше где-то час назад выступали химики, всякие эксперименты показывали, тоже было прикольно. А там я не видел, еще не был там. Ну, в принципе, сегодня классный день. Ну, я думаю, что можно пожелать счастья, чтобы всегда этот день был торжественный и никогда не забывали о том, когда освобождали город наши ветераны. Ну и